Місія Європарламенту зі спостереження за кримінальними справами проти колишніх членів українського уряду, до якої входять колишній президент Польщі Олександр Квашнєвський та колишній голова Європарламенту Пет Кокс, призупиняє діяльність і відновить роботу лише після парламентських виборів. Європейські діячі заявили про це як про намір відсторонитися від передвиборної боротьби в Україні та мінімізувати можливості для використання місії на користь або ж проти учасників перегонів. Своїми враженнями від судів над українською опозицією Олександр Квашнєвський та Пет Кокс поділилися на конференції президентів Європарламенту. Це був попередній звіт, в якому учасники заявили, що Україна має шанси та можливості запровадити європейські стандарти до системи правосуддя. Олександр Квашнєвський певен, що для цього Україні потрібен час. І справа не лише у підготовці закону, але й у зміні ментальності, яку спотворило 70-річне правління комуністів. Після відновлення місії Квашнєвського та Кокса робота триватиме до кінця року. Результатом має стати повний звіт про перебіг судових справ проти колишніх прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, голови МВС Юрія Луценка і виконуючого обов'язки міністра оборони Валерія Іващенка. Наша місія, якщо дивитися стратегічно, пов'язана з майбутнім демократичної України. Ця справа не завершена повністю, але вже є успіх у її гуманітарній складовій. Тимошенко продовжує лікування, Іващенко звільнений. Ми спостерігали в Україні дуже важливі та глибокі реформи. Звіт не містить остаточних висновків, бо деякі судові справи ще тривають. Тож після виборів ми чекатимемо фінального документа. Я не надсилатиму нинішнього звіту українській владі, але обов'язково поінформую прем'єр-міністра Азарова, разом із яким ми призначили цю місію щодо підсумків сьогоднішнього обговорення звіту. Мартін Шульц, голова Європарламенту, Радіо Свобода, 2 жовтня 2012 року.